На Закарпатті туристів приваблює незвична ферма чистокровних карпатських буйволів. Уже 11 років вона працює у селі Олешник. Велетнів бачили мої колеги. Масивні, чорні та рогаті. Карпатські буйволи прямують пасовиськом. Узимку їм тут сумно. Адже болото, де залюбки вовтузяться влітку, під шаром снігу. Та буйволиці мають забавку. Зокрема, радо знайомляться з туристами. У стаді планує матріархат. Усе вирішує буйволиця Жуля. Відповідальність на ній неабияка. На фермі майже 60 голів дорослих та ще 16 буйволят. Допомагає Жулі доглядач Павло. Усіх своїх підопічних він знає поіменно. Моніка, Чічка, Маня, Хан, Христина, Юля, всіх. Усіх 55 знає всіх поіменно. До чоловіка я додаю повне прилити вагіння, а до чужого чоловіка вже не мали агресувати. Основні правила догляду за рогатими – влітку болото, взимку тепло і суто органічна їжа. А відвідувачам в жодному разі не можна називати буйволів коровами. Всього в Україні близько 200 карпатських буйволів, більше чверті на фермі у селі Олешник. Хазяїн мріяв відновити популяцію тварин. Довгий час господарство працювало на розпліт. І віднедавна з багатого білками та кальцієм молока виготовляють сир. Молоко нагріваємо до 90 градусів і заливаємо свіжо вичавлений лимонний сік. Молоко швиденько згортається, ми оформуємо і під невеликий пересимаємо наш адигейський сир. Ніжне таке відчувається, плюс прямо як вершки ніби. Сир, моцарела, рікота, а це гордість ферми. Твердий сир, своєрідний закарпатський пармезан. Кожен такий сир в руках за місяць, ну, дуже багато разів. Кожен має мати догляд, увагу, помити, обтирати. Ну, це в нас самий молодий сир. От з такого будемо мати отакий. Нині на фермі 22 буйволиці дійні. За добу вони дають 80 літрів молока. Цього вистачає, аби частувати туристів. А щоб налагодити молочне виробництво, потрібно іще щонайменше 10 років. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал Інтер, Закарпатська область.